Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мене. В неволі виріс ми з чужими і неоплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде ти, син, молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково.